У справі одного з обвинувачених у вбивстві Оксани Макар з'явилися нові подробиці. Актори аматорського інклюзивного театру з Миколаєва презентували документальну виставу «Вернісаж почуттів». Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Головний фігурант справи вбивства Оксани Макар Євген Краснощок заявив, правоохоронці вибивали з нього зізнання. Про це повідомив заступник голови Центрального районного суду Миколаєва Володимир Олейніков. Він вимагає переглянути вирок, але особливості перегляду вироків за нововиявленими обставинами, на відміну від апеляційного оскарження, до речі, да, полягають у тому, що суд розглядає тільки в межах поставленої заяви. Тобто особа має конкретно зазначити, яку обставину вона вважає нововиявленою, і суд перевіряє тільки те, чи мала місце в дійсності вказана особою обставина, і чи може вона гіпотетично вплинути на щось. Все інше наново суд не переглядає. Євген Краснощок просив переглянути вирок ще у 2017-му. В заяві йшлось про рішення інституції Європейського Союзу, згідно з яким неприпустимими є докази, отримані внаслідок катувань обвинуваченого. Він каже, що працівники поліції під час досудового розслідування застосовували до його незаконні заходи, внаслідок чого примусили його до зізнання. Прізвищ працівників поліції він не вказує. Обставин він теж не вказує. Саме через це судом ухвалювалось про залишення його заяви без руху, для того, щоб він все це роз'яснив. Після апеляційної скарги обвинуваченого рішенням суду постановили, заяву розглядатимуть. Належний розгляд цієї заяви без участі обвинуваченого, яка, ну, по-перше, прямо передбачена вимогами діючого законодавства, а по-друге, з огляду на зміст цієї заяви, ну, не зрозуміло, що він хоче, не зрозуміло, які обставини він вважає нововиявленими, не зрозуміло, через що він звертається до суду. Суд має це розібратися, до речі, відповідно до ухвали апеляційного суду, і має винести рішення на підставі того, що він дійсно хоче. За такого суд прийняв передбачене законом рішення, яке передбачено на такі випадки, про етапування засудженого для того, щоб він роз'яснив суду, що зрештою він хоче, і які обставини він вважає зрештою нововиявленими. Зараз Євген Краснощок відбуває довічне покарання в Чернігівській області. Володимир Олейніков каже, колегія суддів, що розглядатимуть справу, ще не збиралась. Розглядає колегія суддів. Для цього необхідно, щоб колегія суддів подивилась і прийшла до висновку, на яких, звісно, доказах взагалі будувався цей вирок. Який вплив от того, на що він посилається, на ці докази. І в залежності від цього колегія прийме рішення. Ну, наразі ці розмови всі є причасними, оскільки, по-перше, колегія ще не збиралась. По-друге, як людина написала таку незрозумілу заяву, то, може, він зрештою нічого і не скаже зрозуміло. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, вранці 10 березня 2012 року на покинутому будівництві тоді по проспекту Леніна миколаївець Олег Найда знайшов обгорілу дівчину. Незважаючи на важкі травми, вона була живою. У неї обгоріло понад 55% поверхні тіла. У важкому стані дівчину 10 березня було доставлено до лікарні. 16 березня через відділення реанімації Миколаївської міської лікарні номер 3 Оксану літаком відправили до Донецького опікового центру Інституту невідкладної відновленої хірургії імені Гусака. Оксана Макар перенесла низку складних операцій. 29 березня дівчина померла. Оксана Макар напередодні події випивала у барі з двома хлопцями, з якими пішла вночі на квартиру до третього. Там молоді люди вступили з нею в статевий зв'язок, після чого вона пригрозила піти в міліцію і її задушили. Впевнені в тому, що дівчина мертва, Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян винесли її на будівництво. Там, за версією слідства, чоловіків підпалили Оксану і пішли. Євгена Краснощока засудили до довічного ув'язнення, вирок щодо двох інших фігурантів – 15 років в'язниці. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці в ефірі UA Перший, UA Культура, UA Українське радіо і телеканалу Миколаїв 18 топ-кандидатів на пост президента матимуть змогу презентувати свої стратегії та відповісти на запитання експертів, політичних суперників і громадян у політичному ток-шоу «Зворотній відлік».
У ці дні вечірні інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 17.00 та 20.50. Програма «Тема дня» виходитиме в ефір о 18.05. Прем'єра сьогодні о 18.30. 18 запрошених кандидатів в президенти. 6 запеклих дискусій. Ми починаємо зворотній відлік. Ведучий зворотного відліку розповідає, в програмі візьмуть участь 18 кандидатів. Ми впевнені, що десь приблизно половина з цих кандидатів – це технічні кандидати. І саме тому ми вирішили зосередитись на 18 основних кандидатах. І ми будемо вимірювати їх рейтинг за допомогою соцдосліджень тих центрів, яким ми довіряємо. І саме тому ми згрупували всіх цих 18 кандидатів у такі собі трійки. За словами ведучої Мирослави Барчук, програму поділять на три тематичні блоки. Це нацбезпека, зовнішня політика та законодавчі ініціативи. У кожному блоці кожен кандидат буде мати перше 1,5 хвилини на представлення своєї стратегії. Друге, його колеги будуть ставити йому запитання, ми будемо ставити запитання, наші експерти будуть ставити запитання, зокрема, представники виборчої ради UA. Буде перевіряти VoxCheck, буде перевіряти правдивість сказаного. Ну і, звичайно, ми будемо модераторами і теж будемо ставити запитання. Також в програмі буде рубрика «Запитання з регіонів». Журналісти Суспільного взяли запитання з кожного регіону України, з різних міст, навіть включно з окупованими територіями. І кандидат буде вибирати сам регіон, з якого він хоче отримати запитання. У нас є експерти. І саме експертам я хотів би задати питання. Пересічний глядач, українець, він дуже розчарувався в політиках. І я його розумію. Але ж треба розуміти, що політики відрізняються від політиків. І треба розуміти, що не всі кошки сірі. Хтось заслуговує на увагу, хтось не заслуговує на увагу. І ось відділити популістів від тих, хто готовий розмовляти про майбутнє дуже зосереджено, це, мабуть, одне із завдань цих дебатів. Керівник проєкту Катерина Фаленюк пояснює, чому програму назвали «Зворотний відлік». Все в нас пов'язано з часом, який начебто спливає. І кандидати мають вкластися в цей час, тому відлік, звичайно, зрозуміло чому. І ще «Зворотній відлік» має більш метафізичний сенс, тому що відлік, коли спливає, має щось відбутися. Тобто це від слів до справ. І ми сподіваємося, що якраз наша програма допоможе, призведе до того, що кандидати, які до нас приходять, виконують всі свої обіцянки. Павло Казарін каже, роль ведучих у програмі буде схожою до функції рефері. Повинен слідкувати за таймінгом та за тим, щоб бійці вони не били один одного по потилиці, наприклад. А суспільство вимагає реслінгу від будь-якого ток-шоу. А реслінг, як ви пам'ятаєте, це той двобій, коли рефері може взяти там стілець та розтрощити його об спини бійців. Ми будемо робити щось посередині. Програма виходитиме щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Тарас Себестянович, Юлія Стріжалко. Новини на Першому. Це був «Зворотній відлік». Ми будемо чекати наступної зустрічі. Документальну виставу «Вернісаж почуттів» представили актори аматорського інклюзивного театру з Миколаєва у Херсонському обласному театрі «Ляльок». Вистава створена членами громадської організації «Діалог» у рамках проєкту «Право на повноцінне життя особливих дітей Миколаївщини та їх родин». Більше про виставу та її акторів у сюжеті наших колег з Херсона. Ясміна Слободянюк готується до виступу. Її сину Данилу 18, він аутист. Ми виховуємо Данилка, в нього синдром аутизму і протягом цих 18 років той досвід, ті емоції, ті відчуття, вони накопичилися. Це завдяки цьому виникла ідея таким чином виразити себе. Документальна вистава «Вернісаж почуттів» побудована на реальних історіях батьків дітей-інвалідів. Це абсолютно реальні люди, абсолютно реальні історії. Ми, звісно, змінили імена, але це те життя і та розмова, яка має, я думаю, прозвучати, і ті слова, які мають почути люди, без різниці, які виховують дітей, як ми кажемо, умовно здоровим, задовільним станом здоров'я і люди, які виховують дітей з інвалідністю. Ми звертались до професійного драматурга,
але вона не змогла її написати. І, ну, знаєте, це був той тунель, де мені потрібно було написати цю п'єсу самої. Це також досвід, дуже цікавий досвід. І дуже складно було розпочинати цю роботу, тому що, читаючи ці монологи, дуже часто мої актори плакали. Фігури, які є перед світом, ну, нормальних людей, нормотипичних, і світом людей з особливостями, і батьків таких діток. Ми хочемо, щоб ці мури, ну, вони трошки спадали, і люди бачили, що ми такі ж люди, бо я також є мамою особливої дитини, і що ми маємо право на життя, ми маємо право на посмішку. На постановку п'єси пішло 3 місяці. Грають у ній 7 акторів, 2 волонтери, інші – мами дітей з інвалідністю. Під час вистави на мольберті актори огортають назви почуттів. Падають в магазині слізою, не хочуть садитися за стол і займатися. І все ходять і ходять по кімнаті кругами, наче старі наїли саме красиве, яркі і дорогі ігрушки. Відправте в корзину мене, удаліть мене з моєї болі. Но знаете, я лучше. Если так сильно болит, значит, я все еще жива. Мой сын ходить на уроки фортепіано. Він дуже добре грає на піаніно. І викладач розповіла нам, що є така режисер Лариса Анатоліївна Калініна, яка набирає акторів у свій експериментальний театр, де будуть грати дітки з особливостями та їх мами. Можливість приймати участь, грати у п'єсах, спектаклях – це ще одна можливість спілкування, тому що такі, як я, мами, вони дуже обмежені в цьому. А театр, скажімо так, дає нові можливості. Поржала так на крилі. І совершенно була не готова к тому, що у мене родиться ребенок-інвалід. Нам предложили сдать в інтернат, там не будет хорошо, там режим. Родите себе здорового. Но ребенок, это же не игрушка с браком. Мы за то, что он такой больной, его еще больше любить будем. К сожалению, здесь... На жаль, тут більша частина батьків особливих дітей. Нам просто боляче. Нам показали якийсь вихід, що ми не самі. Я б хотіла, щоб таку виставу побачили здорові люди, у яких здорові діти. І тоді нам не буде потрібно говорити про інклюзію. Адже інклюзія – це прийняття. Нас поки що суспільство не приймає наших дітей. Спектакль дуже чудовий, мені дуже сподобався він. Вони дотронулись до, мені здається, до всіх людей, які присутні зараз в залі, дотронулись до їхніх сердець, прям до глибини душі. Я навіть мурашки до сих пор по тілу, дуже чудовий, мені, я б хотіла ще побачити. 9 квітня вистава «Вернісаж почуттів» буде показано у дитячому обласному центрі для дітей-інвалідів імені Литвака в Одесі. На цьому у мене все. Більше новин вам розповість моя колега Вікторія Андрушків у нашому наступному випуску о 17:00. А я з вами прощаюсь до вівторка. До зустрічі!